Боротьба за новий укрупнений Арцизький район триває. Ініціативна група, створена з депутатів місцевих рад та активістів, готує звернення до Верховного суду. В населених пунктах Арциз та Тарутине не згодні з новою конфігурацією адміністративно-територіального поділу Одещини. Нагадаю, нещодавно Верховна Рада створила 7 районів Одеської області. І Арцизький, і Тарутинським районами стали частиною нового Болградського району, що збільшився в розмірах. Мітинги в Києві біля парламенту, перекриття траси Одеса-Рені, збір підписів – усі ці акції не дали результату, людей не почули. Тому було прийнято рішення оскаржити постанови центральної влади у Верховному суді. Ініціативна група підкреслює, нічого проти окремого Болградського району вона не має. Йдеться саме про створення нового 8-го округу. Ми провели учнені мероприятия, це і кроме збору підписи, і мітинги у стін Офісу президента, Кабінету міністрів, Верховної Ради, це перекриття дорог. Все подписи, которые были собраны, были переданы в Кабинет министров, Офис президента и Верховную Раду. На заявление 25 тысяч людей наши власти ответили просто отпиской. По сути, проигнорировав вопрос. И наша задача в дальнейшем и сейчас продолжать действовать намеченном плане и добиваться создания в Болгарии, в Бессарабии еще одного 4-го района.